подальшої доповіді – це створення спеціалізованих центрів в Україні по лікуванню пацієнтів з хворобою Дюшена. Ми вже неодноразово, по-перше, мали таку розмову із організацією Дюшена, із лікарями, із Міністерством охорони здоров'я щодо доцільності створення саме спеціалізованих центрів. За кордоном є спеціальна така категорія лікарів, не просто дитячі неврологи, не просто лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, а саме лікарі по нервово-м'язових захворюваннях, тобто ті, які мають, скажімо так, найкращі знання по Дюшена, по спінальній м'язовій атрофії, по нейропатіях, тому що це достатньо спеціалізовані знання. Наша зустріч з Маргаритою відбулася трошечки вже до слайду, ще в 2018 році, коли ми організували наш 12-й українсько-баварський симпозіум, і він проходив саме в Кропивницькому. І тут вже Маргарита взяла ініціативу на себе щодо організації доповіді саме професора Юрама Неви, і з тих пір в нас почалась така співпраця. Як ви бачите, вже 2018-му ми презентували перший такий абстракт щодо виходу нового протоколу. У 2019 році вийшла дуже гарна стаття по інклюзії пацієнтів з Дюшена. Це один із дуже важливих компонентів реабілітації ваших дітей. І в 2020 році вже повністю сформований випуск, присвячений даному захворюванню. Я, свого боку, хочу подякувати громадській організації за переклад багатьох документів, тому що раніше, коли ми готували клінічні протоколи, вся вага перекладу лягала на лікарів. Я сама особисто приймала участь в підготовці одного з такого протоколу. Це дуже велика робота, яка і не оплачується, і забирає дуже багато часу. Але ще саме велика робота в тому, щоб адаптувати англійський текст. Не можна просто кинути великий англійський текст в Google перекладач і представити це як протокол. Маргарита знає, коли готувався протокол, ви чітко робили ще 4 лікаря, тому це велика допомога для нас, але й велика допомога для вас, тому що вже дуже швидко готові нові стандарти, які визнані у всьому світі. І, як ви бачите, сайт ReadNMD – це організація, яка об'єднує всі клінічні настанови і протоколи зі всього світу, це велика робоча група. І саме на цьому сайті був опублікований клінічний протокол по лікуванню захворювання Дюшена. І, як ви бачите, представлений навіть український варіант посібник для дітей, для батьків. Тобто батьки мають можливість абсолютно вільно долучитися, скачати цю інформацію, знати, що робиться у світі. В даному посібнику ця інформація розташована в досить такому доступному вигляді. Цей протокол, як ви, напевно, неодноразово бачили, наскільки я розумію, є на сайті ГО Дюшена, так? Український варіант. Можна також ознайомитися. І, знову ж таки, це прохання до батьків, якщо вашої дитини діагностували дане захворювання, обов'язково зв'язуйтесь з громадською організацією. Вона надасть всі матеріали, а ви, в свою чергу, дасте цю інформацію вашому сімейному лікарю, педіатру, неврологу, який ще не отримав цієї інформації за останні декілька років. Ну, клінічний протокол, він всеосяжний. І, знову ж таки, відповідно до цих розділів і формується мультидисциплінарна команда, яка веде пацієнтів з Дюшена. Як ви бачите, що по наказу МОЗ України від 2016 році всі клінічні протоколи та настанови, які були випущені за кордоном і формувалися міжнародною мультидисциплінарною робочою групою, ми маємо право використовувати у своїй роботі. Крім того, як викладачі кафедри дитячої неврології та медико-соціальної реабілітації, ми проводимо навчання серед лікарів, дитячих неврологів, педіатрів, лікарів фізичної та реабілітаційної медицини та інших лікарів. І ми завжди, маючи в електронному вигляді всі ці документи, які була розроблена і лікарями з підтримкою громадської організації Дюшена, ми робимо електронну розсилку, тому останні вже, скажімо так, півтора року багато лікарів отримало нову інформацію.
25 вересня 2020 року відбулася така веб-конференція за участю і лікарів різних профілів, за участю батьків, і була сформована резолюція, відповідно до якої, перш за все, це є затвердження і впровадження міжнародного клінічного протоколу. Друге, це що стосується діагностики, що була одна центральна лабораторія, куди пацієнти з підозрою Дюшена могли звернутися і безкоштовно зробити такий аналіз. Крім того, неодноразово піднімається питання створення державного реєстру. Мені довелося бути на одному засіданні МОЗ України, і хочу сказати, що те, що ми з вами думаємо по простоті формування реєстру, це не так. Насправді, для формування державного реєстру треба залучення дуже великих коштів, залучення дуже великих кількості людей, пропрацювання нормативної бази. І це, знову ж таки, це питання піднімається не лише вашою організацією. Це і дорослі пацієнти, і діти. Тобто всі рідкісні захворювання, всі захворювання, які потребують великої дотації від держави, вони всі потребують реєстру. І про це в міністерстві знають, і вони працюють над цим питанням. Можливо, по регіонах створювати свій такий мінімальний реєстр на базі генетичного центру для того, щоб коли буде потреба в проведенні, можливо, лікування, клінічних досліджень додаткових, щоб ми могли отримати при потребі таку інформацію. Далі, дуже важливим є, звісно, реєстрація препарату Дефлазапорт. Це не такий дороговартісний препарат, і ми акцентуємо на цьому увагу саме на реєстрації цього препарату. Крім того, в резолюції було включення до бюджетної програми забезпечення дітей з ПІМД Дюшена життєво необхідними дороговартісними препаратами. Зараз Володимир Юрійович разом з іншими колегами не лише по вашому захворюванню, але й по іншим нервовим м'язовим захворюванням підготував лист на ім'я заступника міністра, першого заступника міністра Ірини Садов'як, і він буде особисто просити прийому у пані Ірини для того, щоб донести не по електронній пошті, не по пошті, а, скажімо так, напряму, які основні складові потребують діти з нервовим м'язовим захворюваннями. Тому що як і ваші дітки, так і дітки СМА, ви знаєте, що зараз є препарати, які зареєстровані, але, на жаль, вони не можуть бути повністю оплачені державою. Попередньо була проведена розмова з лікарями великих обласних центрів щодо створення таких регіональних центрів по медико-соціальної реабілітації і взагалі мультидисциплінарної команди. Напевно, ви неодноразово чули таких фахівців, як Вікторія Олександрівна, Володимир Юрійович, Орест Михайлович, Андрій Володимирович. Ось Вінниця – це Кіріченко Володимир Дмитрович, Юлія Петрівна, Надія Андріївна, тобто Душкіна Людмила Борисівна. Але для того, щоб створилися регіональні центри, на мою думку, батьки теж повинні бути мати певну ініціативу. Я думаю, що Маргарита тут, скажімо так, розкаже, що не просто формувати цю реабілітаційну групу, але це реально, коли за один день пацієнт може приїхати до лікарні, і якщо це зарані, ну, согласувати з керівництвом, да, сформувати, скажімо, такий один день, це теж вполне реально, щоб дитина приїхала, прийшла обстеження, отримала рекомендації і поїхала. Наприклад, так само роблять дітки зі СМА в Харкові, коли приїжджають з декілька регіонів по попередньому запису в суботу, і всі фахівці в один день оглядають таку дитину. Адже дітям з прогресуючими нервово-м'язовими захворюваннями вони не потребують такого щоденного реабілітаційного курсу, як ми привикли всі розуміти. Тому що має бути дозоване навантаження, вони не повинні стикатися з великою кількістю дітей через імуносупресію. Крім того, краще навантаження розподіляти протягом дня. Тому якщо мама знає, як робити фізичну терапію, ерготерапію, як часто вона повинна відвідувати лікарів, це буде найкраще як для пацієнтів, так і для охорони здоров'я, тому що немає цього, скажімо так, пролежування в стаціонарі чи там відбування в реабілітаційному центрі. Тому звертаюсь до батьків, знову ж таки, якщо ви маєте лікаря чи головного лікаря, скажімо так, в себе в великій лікарні, можливо, підійти, обговорити і створити таку мультидисциплінарну команду.
Мультидисциплінарна команда, вона повинна краще формуватися на базі багатопрофільної лікарні, хоча може бути залучення декілька установ, наприклад, багатопрофільна лікарня, реабілітаційний центр, можливо, на договірній основі, тому що, як ви бачите, дуже багато фахівців залучені до спостереження за дітьми з Дюшена. Це і лікар-невролог дитячий, перш за все, він веде диспансеризацію таких дітей, він, перш за все, спілкується з батьками, він їх направляє, орієнтує, як часто він повинен проводити ті чи інші обстеження. Лікар фізичної та реабілітаційної медицини в Україні зараз – це той лікар, який відповідає за реабілітацію дітей, які потребують даного лікування. Фізична терапія – це одна із методів підтримки дитини і профілактики ортопедичних ускладнень. Це ерготерапевт, психолог, як ви бачите, терапевт мови та мовлення, або, як ми звикли говорити, про логопеда. В ідеалі соціальний працівник, тобто та людина, яка знає, як отримати певні допоміжні засоби, як отримати певну фінансову допомогу. Це є т'ютер, асистент вчителя, ортезист і, як ви бачите, консультанти, ендокринолог, ортопед, пульмонолог, кардіолог, гастроентеролог, дієтолог. Тобто все це ви вже, напевно, знаєте відповідно до того, що у вас є посібники для батьків дітей з хворобою Дюшена. Ну, протоколи виглядають таким чином, і рекомендації, вони, як ви бачите, знову ж таки залежать від того, на якому етапі хвороби знаходиться ваша дитина. Але в середньому хочу сказати, що є загальні рекомендації. І, можливо, поки ми чекаємо відповідного рішення щодо забезпечення медикаментозного лікування, нам потрібно пам'ятати, що ми можемо робити вже і зараз. А зараз ми можемо формувати реабілітаційну команду, зараз ми можемо проходити певні обстеження кожних 6 місяців з, скажімо так, контролем основних життєво важливих показників. Зараз ми повинні розуміти, що краще вчасно підібрати допоміжний засіб, що дитина повинна мати певний належний відпочинок. І зараз ми можемо планувати ось ці щопіврічні консультативні огляди мультидисциплінарною командою. Не менш важливо є психосоціальна підтримка, адже ми більше акцентуємо на тому, що дитина втрачає саме в фізичному плані, але ми забуваємо про психологічний стан дитини, адже ці діти, вони ростуть, вони навчаються, в них можуть бути певні поведінкові порушення, крім того, можуть бути, скажімо так, різні порушення когнітивного функціонування і залучення психолога, особливо шкільного психолога, є досить таким важливим компонентом. Колись я представляла напрацювання Маргарити щодо інклюзивного класу серед лікарів фізичної та реабілітаційної медицини. Вони думали, що це не в Україні, що таке неможливо. Але, знову ж таки, порада, зробіть такі рекомендації для батьків, що краще, як просити, як формувати, скажімо так, головного директора школи, що повинно бути для дитини в інклюзивному класі. Справа в тому, що дитина шкільного віку проводить більше частину свого життя саме в школі, і інклюзія і спілкування з однолітками є досить таким гарним реабілітаційним потенціалом. Тому дитина не може бути сидіти в вдома. Це одразу погіршує її реабілітаційні можливості. Ось, тому інклюзивна освіта. Слава Богу, в Україні є закон про інклюзивну освіту, ви повинні користуватися цим законом і формувати інклюзивні класи. Ну і такі невеличкі подальші дії, які можуть зробити ви вже, і ми будемо, знову ж таки, долучатися до всіх цих листів, ми будемо також писати свої листи. Перш за все, це на регіональному рівні сформувати маршрут пацієнта. Тобто, якщо у пацієнта є підозра на хворобу Дюшена, з чого він повинен розпочати. Друге, це затвердження локального клінічного протоколу. Адже, якщо ви маєте переклад, вам достатньо прийти до заступника директора з медичних питань і запропонувати затвердити даний протокол, і якщо вже цей протокол буде затверджений в вашій медичній установі, то, напевно, ваші лікарі знають про цей протокол.
Третє – це затвердження мультидисциплінарної команди, знову ж таки, на регіональному рівні. Можливо, не треба чекати, що зверху до вас прийде лист МОЗ України про те, яка саме має бути реабілітаційна команда і хто має саме по прізвищах увійти в цю команду. Далі, це є формування графіку планового огляду пацієнтів один раз 6 місяців і формування, можливо, на рівні генетичного центру певного реєстру, щоб лікарі, генетики, вони знали, які пацієнти є, скільки таких пацієнтів, тому що ви ж плануєте потім бюджетну карту і потрібно знати, яка кількість пацієнтів потребує того чи іншого препарату. І крім того, ви далі, це, звісно ж, якщо ви знаєте і пройшли генетичні обстеження. Ну і щодо МОЗ України, це перш за все реєстрацію препарату Дефлазакорд, формування генетичної лабораторії і це включення лікарського препарату Аталурен, так як він вже є зареєстрований в Україні, до номенклатури державних закупівель. Дякую за увагу і сподіваюся, зараз останніх 2-3 роки це такий бум генетичних досліджень, бум нових препаратів. І вже бачачи тенденцію, що чим більше досліджень, чим більше нових препаратів, ці препарати стають більш дешевшими, більш доступними. І я хочу, скажімо так, щоб все було у ваших дітей добре і скоріше б зареєстрували нові препарати, і вони перш за все були доступними. Дякую.